Доброго дня. Мене звати Ігор Івасишин. Знаходимося на озері Мацонка у Угорщині. Тут буде відбуватися чемпіонат світу по флетфідеру. Сьогодні перший день офіційних тренувань. Завтра другий день і субота-неділя буде сам проходити турнір. Тестуємо різні прикормки, різні тактики, тренуємося, в кожного щось різне, обмінюємося інформацією, в кого що спрацьовує, пробує інша людина то саме використовувати. І таким чином напрацьовуємо план на сам чемпіонат. Вроді наразі все виходить, рибка ловиться. В даному комплексі, де буде проходити чемпіонат, є, здається, 8 водойм. Сам чемпіонат буде проходити на 3 водоймах. 2 зони будуть на одній великій водоймі А і Б, а зони С і Д будуть на менших водоймах. Водойми відрізняються одна від другої, тому що в зонах С і Д водойми маленькі, і риба, відповідно, теж невеликого розміру. В зоні А і Б на великій водоймі досить непогані риби. Ну, десятки, скажімо так, то там нормальна вага риби. Середня, напевно, там буде 8-10 кілограм. Умови ловлі будуть відрізнятися. Про це я розказати не можу наразі, але відрізняються зони А і Б, від це йде дуже сильно. Інформації багато, розказати можна багато, але це внутрішня інформація наразі, яку не хочеться, щоб знали лишні вуха. До речі, хочу замітити, що на даних водоймах риба досить бойка, навіть маленькі тузики, там до 2 кілограм. Відчувається, що ти його тягнеш. До речі, ще є така специфіка, що на різних водоймах ми використовуємо різні палки. От на малих водоймах в зоні С і Д використовуємо більш м'які і короткі палки, тому що водойми невеликі, а риба маленька, дуже бойка, дуже різкі ривки робить. І обриваю собі часто, розриваю губу тими ривками. Жорсткі палки не варіант, а м'які палки якраз це все згладжують. А на великій водоймі, звісно, там і далі дистанції, то там використовуємо вже палки 4,20 з тестами 200 грам і більше. І користуємося палками Sportex в різних довжинах і в різних тестах. До речі, виїжджали з України, в нас вже холодно, вже осінь така конкретна. Приїхали сюди, а тут літо, жара 28 градусів. Горимо, ховаємося від сонця. Конкретно на цій водоймі вже тренувався в перший день, сидів плюс-мінус тут само. Перший день мені тренування в цій зоні не задалось. Ну, якби на початку було незрозуміло, що за водойма, як ловити, що ловити. Прийшлось розбиратися, і під кінець мені вдалося отримати 3 риби. За рибу я вважаю коропа, то так, соміки не рахуються. Ця водойма насичена соміками. Порівняно з першим днем з'явився карась, з'явився линок. Але знову ж таки, це не та риба, на якій можна робити результат. Основна задача тут ловити коропа. І всі намагаються це зробити. В перший день трошки дивився за венграми. Повезло, що вони тут тренувалися. І вони тренувалися відкрито. Вдалося побачити їх тактику. Ми її допрацювали. В принципі, це нам дає зараз непогані результати. Всі наступні дні, там вівторок, середа, в цій зоні, в якій ми тренувалися, ця тактика працювала, ми її сьогодні відпрацьовуємо. Якщо все буде добре, то є всі шанси на досить добрий результат в цій зоні. У всіх майже є 2 точки, за якими вони працюють і перевіряють рибу. Наразі тактику ми вдосконалюємо, відпрацьовуємо поводки, гачки і кормушки. Для нас сьогодні був сюрприз з кормушками, але, думаю, ми це переборемо. Для нашої збірної найскладнішою водоймою залишається велика водойма. Так склалося, що під час жеребкування ми не попадемо в бокси. В ті, які знаходяться в зоні А, Б, ми тренуємося в зоні С, Д. Там дуже складна зона, ми з нею не до кінця розібралися, але, скажімо так, сьогодні наші координатори мають відпрацювати. Про чемпіонат ми дізналися, що він офіційно буде за 3 тижні до самого чемпіонату. Все було так скомкано, але в результаті я вважаю, що все вийшло, ми зібралися, повністю забезпечені всім будочками, кормушками, гачками, прикормкою, формою, проживання. Все це покрили нам наші спонсори, яким велике дякую за це. Ми намагаємося не вас не підвести, показати гарний результат. Які найскладніші переходи від пасичного карпфішингу до фідерної ловлі? Ну, просто зовсім все по-іншому, тому що 5 годин ловля.
класичному карпфішингу треба зробити так, щоб риба на точку прийшла, там як можна довше затрималась, а потім найосновніше, що найскладніше зробити, щоб вона туди через якийсь час вернулася. Тут же ж і вернулася неодноразово. Тут же ж ловля всього 5 годин, тому насправді тут, в принципі, все простіше. Тут треба тільки перші дві задачі, щоб вона прийшла і щоб вона як можна довше затрималася. Тобто, з одного боку це простіше, з другого боку, якщо безпосередньо брати цей чемпіонат, чому все складно? У нас дуже мало часу, у нас є всього 5 днів, щоб потренуватися, а тут три озера, на яких на всіх трьох треба робити все зовсім по-іншому, тому що інша риба, інша тактика, і насправді трохи не вистачає часу. З двома зонами ми, вроді, більш-менш розібралися, з третьою зоною у нас відверто великі проблеми. Подібні водойми в Україні, де можна проводити такі от... Ну, тут на даний момент є два озера. Одне озеро з маленькою рибою, кілограм півтора, друге озеро з рибою 2,5-3 кілограма, і є третє озеро, де клює велика риба, там 8-9-10 кілограм. Таких озер невеличких з рибою кілограм 2-3, ну, відверто, я не знаю, це, напевно, якісь рибогоспи мали би бути, так? Де просто вирощують рибу і, відповідно, можна там організовувати змагання. Ну, а озер, де ловиться риба 7-8-10 кілограм, 15, в принципі, в Україні достатньо багато. І по великому рахунку будуть такі самі умови, як і тут. Тобто, якщо тут улови будуть великі, так само, як в рибгоспах, то в Україні на тих озерах, де риба там 7-8-10 кілограм, так само, як і на тому одному озері, улови будуть невеликі. Я впевнений, що завтра будуть, післязавтра, вірніше, і в неділю будуть команди з нулями в тій зоні. Тут, в цих двох зонах, задача наловити як можна більше риби. Там перша задача просто, в принципі, зловити що-небудь і відійти від нуля. Ну, бажано, щоб то був карп, а не лящ. Найкращі тренування пройшли в зоні С і в зоні Д. Маленькі водойми, невеличкі, розібралися з ними практично зразу, в принципі, нічого складного. Де велика водойма, там більша риба, з більшою рибою все складніше, і, відповідно, і думати треба більше, і часу треба більше. Там поки що не розібралися. Напрацювання, з якими ми їхали сюди, і плани, в принципі, по великому рахунку, вони майже не змінилися. Тобто риба, вона всюди одна і та сама. В принципі, їсть вона всюди один і той самий корм. Якщо корм хороший, він його ловить в Україні, він його ловить і в Угорщині. Це ми вже тисячу разів переконалися, і не тільки в Угорщині. Єдине, що потрібно коригувати – фракцію, тактику, кількість корма, як його правильно подати, куди його правильно подати і де саме ловити. Це моя, можна сказати так, третя подорож в Угорщину. Два рази я вже був на змаганнях. Але змагання, звичайно, були не такого рівня, як ті. Це все-таки чемпіонат світу. Ми тренуємо, сьогодні у нас вже четвертий день тренувань. Ну, насправді все не так легко, як здається. Три озера, чотири зони і кардинально інша рибалка. Тобто на кожному озері потрібно шукати свій підхід до риби. Навіть видовий склад риби, розмір риби відрізняється. Хто куди попаде, наразі ми не знаємо, будемо знати все вже завтра. Хотів би, звичайно, подякувати нашим спонсорам, без яких ну, ця поїздка, ну, вона би відбулася, да, але все-таки допомога значна. Це є, у мене от все на футболочці є, профмонтаж, кормушечки, якими ми користуємось, корм Bounty, компанія Rubicon Group, яка підтримала нас фінансово, і компанія Sportex, удилищами якої рибачить наша збірна. І також, звичайно, за інформаційну підтримку телеканал «Трофей».